Хоч тернівська школа і складається з 4 корпусів, та вже руками школярі змушені тіснитись, оскільки заклад вже давно став для місцевих дітлахів замалий. З кожним роком кількість учнів у нас збільшується, тому що переселяються із присілків Петрушів, Вишуватої, багато сімей молодих будують будинки на околицях села і переселяються, і тому кількість учнів збільшується. Ну і народжуваність у селі перевищує смертність. Вихід ситуації знайшли. Частина учнів навчається в другу зміну. Тим часом є в селі будівля, яка могла б вирішити ситуацію. Колись тут планували зробити амбулаторію, згодом зробили проект під школу. Виготовлена проектно-кошторисна документація, проведена експертиза, передано права забудовника управлінню капітального будівництва Закарпатської обласній державній адміністрації. На даний час даний проект знаходиться на конкурсі у Державному фонді регіонального розвитку. Саме основне питання, якщо вдасться нам завершити реконструкцію цієї будівлі, буде знято саме важливе для Тернова на даний час питання двозмінного навчання. Школярів в селі нині майже 900. Незадоволені, що діти змушені навчатись у дві зміни ні батьки, ні самі вчителі, бо розуміють, після обіду матеріал засвоюється набагато гірше. Діти, от, наприклад, хто навчається в другу зміну, а вони будуть, наприклад, 10 клас, 9. Діти зараз, ви самі знаєте, які вони є, вони не хочуть вчитися просто. Ну, звичайно, що було б краще, аби діти навчалися в першу зміну. Хоча б були відповідні приміщення для того, створені всі умови. Ви знаєте, що у нас іде реформа, освітня реформа зараз для перших четвертів, то в ігровій формі. Приміщення буквально не спеціалізовані. Дуже би було добре, бо хоча б ми зняли б нагрузку двохденної форми навчання нагрузку. Учні вже після обідній час вже не так легко їм дається навчання, вже налаштовані зовсім по-іншому. Класи переповнені, самі приміщення малі і так далі. І є багато ряд інших недоліків. І дуже добре б було вирішити питання другої зміни, якщо б було профінансовано будівництво корпусу. Аби добудувати цю споруду, потрібно 16 мільйонів гривень. Зараз проект на розгляді в конкурсі Фонду регіонального розвитку. В цих приміщеннях передбачено всі основні приміщення і допоміжні приміщення. Це буде типовий корпус для молодших класів, дуже хороший реалізований проект. Причому опалення від електроенергії, своя підстанція. Допоміжні всі приміщення, включаючи комп'ютерні класи, кабінети для обслуговуючої праці. Ну, все, що передбачено вимогами закону про освіту, тут все передбачено. Нова школа для місцевих поки лише мрія, адже для продовження робіт ще навіть не віднайшли кошти. Та місцеві сподіваються, фінансування колись таки з'явиться і в селі запрацює сучасний новий освітній заклад.